В 10 класі 22-ї школи урок математики триває дистанційно. Це в нас область визначення, область значень, проміжки зростання, проміжки спадання, проміжки знаку сталості. Оце все ми досліджуємо по нашому побудованому останньому графіку. Мені здається, що у всього є свої плюси та мінуси. Плюсами можуть бути те, що можна встати там на півгодинки пізніше, можна не збиратися так довго, як зазвичай у школу. А мінусами те, що важче контактувати з вчителями та знайти зв'язок, мабуть, не завжди увесь матеріал є зрозумілим. Але ми намагаємося і, здається, виходить не дуже погано. Вчителька математики Оксана Шабаліна говорить, що до дистанційного навчання вже звикли, тому і цього разу швидко пристосувалися. Вже знаємо, де що, як із дітьми спілкуватися, як їх і опитувати, як їх і оцінювати. В нас і Google класи є, і електронний журнал, тому вже якось наладили цю роботу. В школі номер 22 навчається 1543 учні та працює 105 вчителів. Станом на сьогодні в школі хворих 22 вчителя, з них 15 з підтвердженим ковідом. З 25 січня учні 5-11 класів навчаються дистанційно. З понеділка у нас буде продовжена, тому що сьогодні ті зведені дані, які ми маємо, показали, що 52 учнів школи захворіли вже на коронавірус. Учні перших-четвертих класів переважно навчаються очно. Тільки 4 класи початкової школи переведено на дистанційне навчання. В них виявили випадки коронавірусної інфекції. Це четвертий клас, у них триває урок «Я досліджую світ». Як ви думаєте, чому треба бережливо ставитися до корисних копалин? І що ми з вами можемо зробити, Зоя? Корисні копалини робляться декілька тисяч років старі. Так, щоб вони створилися. В природі потрібно декілька тисяч років. Мені подобається більше навчатися у школі, тому що там мої друзі, і там більш можна поняти тему. Так, на дистанційному навчанні більше свободного часу, але навчання – це важливо. В цьому класі навчається 34 учні. Сьогодні відсутні 19, з них через хворобу – 10. Хвороби ці ОРВІ, не коронавірус, поки що, слава Богу. Всього в закладі навчається 673 дитини початкових класів. З них понад 200 хворіють, але коронавірус в них не підтверджений. На мою думку, однозначно, що початкова школа має вчитися очно. Це залежить і від праці батьків, і взагалі там ставиться і каліграфія, ніякий комп'ютер не може замінити людину. З понеділка 31 січня дистанційно навчатимуться учні 5-11 класів. Учні початкової школи продовжать навчання в очній формі. Учні перших-четвертих класів, вихованці дитячих садків, учні спеціальних класів продовжують навчання у звичайному режимі, але керівник закладу у разі захворювання дітей в будь-якому початковому класі має право прийняти самостійне рішення, як вони сьогодні роблять, про те, щоб діти якогось окремого класу також перейшли на дистанційне навчання. Станом на сьогодні в Миколаєві працівників шкіл хворих на коронавірус – 121, дітей – 250. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.